Вітаю на Суспільному. До вашої уваги новини. Двох людей з трьох, які потрапили до реанімації обласної лікарні після вибуху на Гуала Кложерс у Сумах, транспортуватимуть до Харківського опікового центру. Один із них, за інформацією завідувача реанімаційного відділення, має 70% опіків шкіри, друга жінка має 40%. Чоловіка доправила до Харкова громадська організація «Повітряний патруль». Нагадаю, вибух на пробковому заводі «Гуала Кложерс» стався у суботу близько 11 дня. Трапилось це в цеху металізації. Тоді там було 19 людей. Усього 28 вересня після вибуху до обласної лікарні привезли 8 людей, двох після обстеження відпустили додому. У поліції за фактом пожежі відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки на вибухонебезпечних підприємствах», що спричинило тяжкі наслідки. В управлінні Держпраці, розповіла речниця управління Вікторія Жиловага, створила комісію, яка розслідуватиме цю подію. За версією адміністрації Гуала Кложерс Україна, вибух стався під час лабораторно-інструментальних вимірювань, які проводив працівник сторонньої організації. Ми намагались дізнатися, які роботи проводились і хто їх робив, у гендиректора Гуала Кложерс Україна Володимира Зайця. Чоловік сказав, що більше, ніж у прес-релізі, йому додати нічого. Відсьогодні в сумському комунальному транспорті не прийматимуть за проїзд монети номіналом 1, 2 та 5 копійок. Про це повідомляє підприємство «Електроавтотранс». Оскільки з 1 жовтня такі монети перестають бути засобами платежу, їх не прийматимуть від пасажирів, водії та кондуктори. Нагадаю, Національний банк України починає вилучати з обігу дрібні монети. Їх не прийматимуть під час розрахунків готівкою за товари та послуги. Громадяни зможуть без обмежень та безкоштовно обміняти монети в 1, 2 і 5 копійок на монети та банкноти інших номіналів упродовж наступних 3 років. Протягом першого року здати вилучення їх з обігу в усіх відділеннях українських банків, упродовж 3 років здати вилучення їх з обігу, тобто до 30 вересня 2022 року включно, у Національному банку та уповноважених банках – Ощадбанк, Приватбанк, Райфайзенбанк, Аваль. Крім того, розпочнеться поступове вилучення з обігу монет номіналом 25 копійок. На відміну від 1, 2 та 5 копійок, 25 копійок поки що залишатиметься у готівковому обігу. Ними можна буде розраховуватись, але ті монети, що потраплятимуть у банки, не повертатимуть назад у обіг і поступово їх ставатиме менше. У перспективі банкнотно-монетний ряд гривні скоротиться із 17 до 12 номіналів. Так він наблизиться до найбільш вживаної світової практики. Усього залишиться 6 номіналів монет і 6 номіналів банкнот. Це зробить готівкові розрахунки зручними, простими та комфортними. Сьогодні мають відкрити першу чергу мосту в Климентово на трасі Суми-Полтава. На його будівництво в цьому році пішло 60 мільйонів гривень. Це майже третина цієї суми, яку мають на нього витратити. Гроші державні. На 30 мільйонів із них зробили документацію та перші роботи. Ремонтує міст Суми-Мостобуд. Вони виграли тендер на близько 100 мільйонів гривень у червні 2017 року. Другу частину мосту планують реконструювати наступного року. Потреба у грошах – близько 80 мільйонів гривень. У Климентово сьогодні працюватиме моя колега Євгенія Токарєва. Більше подробиць від неї у наступних випусках. 1 жовтня розпочинається осінній призов на строкову військову службу. Як повідомив раніше заступник військового комісара обласного військового комісаріату Юрій Онопко, 546 людей мають призвати на строкову військову службу від Сумщини. За його словами, такий план має виконати обласний військовий комісаріат з жовтня до кінця грудня цього року. Це майже на 100 людей менше, ніж під час попереднього призову. Продовжуйте свій ранок з моїми колегами і залишайтесь із Суспільним.